Що робить Путін, щоб залишитися правителем пожиттєво? Змінює Конституцію. Що робить очільник столичного українського вузу, щоб залишитися у тепленькому кріслі? Змінює назву університету. При цьому незгодних із таким правлінням у закладі звільняють. А от відданих колег, навпаки, преміюють по 500 000 гривень. А якщо грошей не вистачає, їх завжди можна заробити. Наприклад, на дітях військовослужбовців. Цікаво, де саме розгортаються усі ці події? Тоді залишайтеся з нами, підписуйтеся, ставте вподобайки, а ми розпочинаємо. Державний університет телекомунікацій. Хоча ні. Вже Державний університет інформаційно-комунікаційних технологій. Зовсім нещодавно ВУЗ змінив назву. І трохи пізніше розповім, чому. А поки про те, чим славиться університет і за яких обставин його згадують. Ось, наприклад, новина про те, що на 8 березня тут урочисто відкрили жіночу вбиральню. Це такий собі подарунок студенткам від ректора. Причому усе як на справжньому святі. І стрічку розрізали, і шампанське смакували, і навіть віршик на честь події склали. І, до речі, зверніть увагу на мову, якою спілкується керівництво студентами. День відкриття першого отремонтованого жіночого туалету настав. Вам понравится наша работа. Ведь мы очень старались для вас. В ней любовь к вам и наша забота. Вы уверен, оцените нас. Ну а мы вас давно оценили. Самый высший поставили балл. Вы умом и красой нас пленили. Мы для вас открываем сей зал. А ось ще одні веселощі у стінах університету телекомунікацій – святкування нового 2023 року, тобто майже за рік після початку повномасштабної агресії. Це ексклюзивні кадри, де співробітники вузу разом із керівним складом безтурботно двіжують під російськомовні пісні. Звісно, такі розваги потребують додаткових витрат. Можливо, тому у цьому закладі не гребують наживатися навіть на дітях. З дітей, які поступили до університету і стали вже фактично здобувачами освіти, керівництво університету вимагалися гроші за їх проживання в студентському гуртожитку. При цьому акцентуємо, мова про пільговиків, тобто дітей, батьки яких – військовослужбовці, котрі воювали чи воюють зараз. І щоб вибороти свої права, вони змушені звертатися особисто до ректора і буквально благати надати житло їхнім дітям, оскільки у безоплатному проживанні в гуртожитку державного закладу їм відмовляють. Мій син є дитиною особи, яка визнана учасником бойових дій відповідно до закону України про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту. Мій син має право на отримання державної цільової підтримки на проживання в студентських гуртожитках. Прошу вас розглянути можливість переведення мого сина в студентські гуртожитки вашого університету. Ще більше цікавого розповідають колишні співробітники. Серед них Костянтин, екс-керівник юридичного відділу університету. За його словами, протягом останніх 10 років звідси звільнили майже 120 людей. Зауважимо, що це рекорд з-поміж інших ВНЗ. І прощалися насамперед із тими, кого не влаштовувало керівництво. А от хто охоче йому підспівував, навпаки, усіляко заохочували. Ось зарплатні відомості за 2022-й, премії проректорам, кому 500 000, а кому й майже 800 тисяч гривень. Там так звана трійка. Ректор, керівник планового відділу і працівники бухгалтерії. Більше туди ніхто не запрошувався. Всі ці рішення про преміювання приймалися безпосередньо в кабінеті ректора за закритими дверима.
то, щоб розуміти картину з усіх сторін, ми попрямували саме до вишу. І насамперед вирішили розпитати студентів. Якщо є пільги, чи можливо безкоштовно заселитися? А ректор деколи забороняє заселятися за пільгами? Знаю, так військовий себе був. Знаєте, так? Да. Наступне запитання стосувалося умов навчання і проживання, зокрема, і славнозвісних вбиралень. Просто у нас відрізняються наші уборні від дівчат. Ну, тобто, у нас дуже погані умови. Mm-hmm. Тобто, четвертий, третій поверх – дуже погані умови. В першому поверсі і у підвалі – дуже гарні умови, як у дівчат, так і у нас. Але, не знаю, дискримінація якась йде. Mm-hmm. Тобто, дівчатам краще роблять вбирання, ніж хлопцям. А ось коли розмова пішла про ректора, студенти захвилювались. Схоже, ця тема тут для деяких табу. Належним чином ректор виконує свою роботу? То вже не таке питає. Але дещо дізнатись таки вдалося. То очільник ВНЗ колекціонує дачі та автівки. Ну, те, що там його дачі багато, мені казали, машин різних. Да? Ну, те, що я чув. Але на запитання про перейменування університету студенти відповідали одностайно. Ми перейменували університет. Був ДУ, та став ДУ. Щоб та УПУ просто вже пішов на второй срок. Да? Ну так кажуть. Після нашого візиту до університету на пошту редакції надійшло ще одне цікаве повідомлення від студентів. В ньому знову згадувалося керівництво вишу. Після крадіжки речей в гуртожитку його мешканців змушують чергувати самотужки, замість того, щоб просто припинити нараховувати собі премії і виділити кошти на охоронців. В університеті в гуртожитку відбувається суцільний безлад. Керівництво студентів за людей просто не вважає. Погрожує через те, що ми говоримо про те, що відбувається. Ректор Толубко Володимир Борисович замість того, аби нормально вирішити ситуацію, найняти охорону, і далі буде нараховувати премії собі та підлеглим. А відгуки студентів про університет просто вражають. Адміністрація – це збір людей з мисленням комуністичного минулого. В людей поведінка тут на рівні «я цар». Та будь-яка критика їх дій приводить до шквалу погроз, які рідко закінчуються діями. Ви навіть для своїх загиблих студентів нічого не зробили, а вони пішли захищати Україну. Ви – це найгірший ворог зараз. Ви перші, хто піде під русняву владу лягати. Ну ще ви можете відкривати один туалет із стрічкою промовою, робити з цього такий пафос, наче університет реставрували. Знаєте, кого ви мені нагадуєте? Русню, яка відкриває автобусні зупинки зі стрічкою. Надто багато фактів вказують на одну людину. Тож варто вас нарешті познайомити. Це той самий очільник ВНЗ – Толубко Володимир Борисович, незмінний ректор вишу з 2013 року, а крім цього військовий, генерал-полковник та доктор технічних наук. А 3 роки був командиром полка? І 5 років був командиром дивізії. І перезброїли в дивізію, яка потім стала, що Україна мала 3-й. Це ви, повжається, генерал, ректор, народний депутат. Да. Да. Перше скликання. Як Лукашенка, в хокей не граєте? Слушайте. Саме він, за словами студентів, вирішив переобратися на ще один строк. Причому цілком законно, змінивши назву університету. А отже, має право першим в нібито новому ВНЗ обійняти посаду ректора. Після всього почутого ми попрямували саме до нього. Адже хто, як не він, має відповідати за танці під російськомовні пісні під час війни, здирання грошей з дітей військових та премії, як на передовій. Розмова вийшла доволі тривалою, тож даємо тільки найцікавіші моменти. Що це за оклади у вас? Да. І по 80-70 тисяч ректорам, і що це за звільнення? І які кошти ви вимагаєте з батьків, атошників, студентів, які повинні жити в гуртожитку? Якщо є норми, жити безкоштовно. Поясніть. Поясніть. Під пісні російськомовні на Новий рік танцюєте, пляски влаштовуєте. Подождіть. Коли країні війна. Мало того, що я вам скажу, що ви більше проросійські, ніж я всім раз. Ви що кажете? Да. За це ви підете, знаєте куди? Я народний депутат України. Ось список послужних професорів, завідувачів кафедрі, завідувачів інформаційних відділів, директорів навчальних корпусів, професорів кадрів. Ні, у вас є позов вже до цього. Ні, так ви мені дайте. Ні.
вважаєте? Що це за звільнення? Та ні, ви мені що ви мені тичите? Дайте мені, це, я розберуся і відповім. А ви не знаєте, коли звільняли? Дайте зніму. Ви не знали? Все, розберуся і відповім. Членів родини АТО, які повинні безкоштовно проживати. Ну, держава надає це право. А ви змушуєте їх сплачувати кошти? Ви сплачувати, їх змушуєте гроші, а деяких студентів навіть звільнили. Це є ситуація. Студенти розповідають? Батьки студентів? У нас є люди, які за це відповідають. Хто за це відповідає? Ну, ви ректор, ви відповідаєте. Та ні, ну підіжіть, підіжіть. Що ви? Що чого стягуються кошти? Та підіжіть, що ви мене питаєте? Ви розумієте, що в державі зараз робить? І доки ректор Володимир Борисович з'ясовував, що коїться в державі, ми, зібравши всі необхідні докази, звернулися до Міністерства освіти, щоб кандидатуру очільника Державного університету інформаційно-комунікаційних технологій ретельно переглянули, та відповіді поки що не отримали. Також було надіслано звернення до НАЗК стосовно можливих посадових зловживань пана Толубка. У відповідь там повідомили, що в таких випадках слід звертатись до поліції. Але, за словами експрацівника університету, який вже подав позов до суду, справа просто ніяк не рухається. Маємо надію, що після цього випуску Міністерство освіти та інші відповідні органи звернуть увагу на зловживання в цьому університеті. Тому що для того, аби перемогти зовнішнього ворога, треба в тому числі забрати важелі впливу в тих, хто цю перемогу відстроковує зсередини. Слідкуйте за новинами, а ми обов'язково повідомимо вам нові деталі цієї історії.